Олексій Шевкуненко – прямий спадкоємець та продовжувач реалістичних традицій вітчизняного живопису. Уроженець Херсонщини виховав цілу плеяду митців. На виставці представлені живописні та графічні твори з фондів музею Верещагіна, а також нашого сусіда Херсонського художнього музею, який і носить ім'я Шевкуненка. Твори учнів майстра представлені в експозиції 31 живописною роботою. Різноманітність технік та жанрів вражає. Виставка розпочала свою роботу 21 серпня.